Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Будемо прославляти нашого Господа, бо Біблія каже, що де Дух Господній, там свобода. Будемо прославляти Його в свободі Духа Святого. Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Жив Господь наш, жив Господь наш, ми Його творіння. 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 Алілуя, слава, алілуя! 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 Ходіть во двори Його з веселлям, ходіть во двори Його з веселлям, ходіть во двори Його з веселлям, ходіть во двори Його з веселлям. Алілуя, слава, алілуя! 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 Є Дух Господень, там свобода! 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 Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Алілуя, слава, алілуя! Восхищайте руками все народи! Восхищайте руками все народи! Восхищайте руками все народи! Восхищайте руками все народи! Аллилуйя, слава, аллилуйя! Аллилуйя, слава, аллилуйя! Аллилуйя, слава, аллилуйя! Аллилуйя, слава, аллилуйя! Воскресил меня, и я во плоти моей Бога узрю. Мои глаза увидят Его, и Он наполнит светом уста, и дух радостным восклицанием. Есть радость в сердце моем, есть радость в сердце моем, праведность, мир и радость в Духе Святом. Есть радость в сердце моем, есть радость в сердце моем, имя мое в книге записано, имя мое в книге записано, имя мое в книге записано на небе. Дождь
небе аллилуйя, на небе аллилуйя. Аллилуйя, слава Господу. Дякую вам, Твоє Боже. Аллилуйя, Ти в мене, наш Ти взяв своє життя за нас, Господь. Аллилуйя. Силой изменяй, Господь меня. Своей силой изменяй.
Господь, змінюй нас своєю силою, Боже. І сьогодні там, де ми знаходимося, на тому місці, доторкнися до кожного з нас, доторкнися своєю рукою. Змінюй наше серця, Боже. Замість смутку давай нам радість, бо Ти є Бог радості. Змінюй, Боже, якщо хтось знаходиться в депресії, Боже, піднімай їх. Боже, давай нам своє слово в наш розум, аби наш розум був зцілений. А також, Боже, зцілі нас від тих хвороб, може, які зараз в нас є. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти, Господь, наш цілитель. Боже, змінюй нас. І ми дякуємо і прославляємо тільки Тебе. Ти єдиний Господь. Амінь. Амінь. Алілуя. Слава Господу. Ми перейдемо до Слова Божого. І я хочу вам сьогодні розказати історію, біблійну історію, яка трошки схожа на нашу ситуацію, яка відбувається в країні. Тут також є своєрідний карантин, але він більш жорсткий, він не пов'язаний з коронавірусом. Але ми там бачимо чудову дію, і ми бачимо чудове Боже спасіння в цій ситуації. Записана вона в другій книгі царів, і будемо читати з 6 розділу 24 і 25 вірша. І сталося по тому, і зібрав Бен-Гаад, сирійський цар, увесь свій табір, і він зійшов і обліг Самарію. І був великий голод у Самарії, і ості облягли їх, а осляча голова коштувала 80 шекелів срібла, а четвертка каву голубинного по мету 5 шекелів срібла. Тобто сирійський цар тримає в облозі місто, люди не можуть з нього вийти, і там починається страшенний голод і навіть канібалізм. І сталося, проходив Ізраїлів цар по морі, а одна жінка крикнула до нього, говорячи: «Поможи, пане царю!» А він відказав: «Як тобі не допоможе Господь, звідки я поможу тобі? Чи з току, або з чавила?» Тобто з відповіді Іорама до жінки видно, що в серці його є така, якби, знаєте, злість або обурення проти Господа, який допускає таке лихо в Самарії. Але Господь попереджав Ізраїль, що якщо він буде відвернеться від нього, і саме такі лиха прийдуть на нього, включаючи голод і канібалізм і все інше. І дуже часто, коли Господь звертається до людини пошепки або через голос сумління, то і людина не чує, то Господь вмикає рупор страждання. Саме так сталося і в Самарії. І жінці цар допомогти не міг не хлібом, а не чим іншим. І цар зізнається в своєму безсиллі. Тобто він нічого тут зробити не може. Але все ж таки він погоджується вислухати жінку і дізнається, що впавши в безумство матері, їдять своїх власних дітей. І дізнавшись про це, в розпачі цар роздирає на собі одяг, одягається в волосяницю. Однако, але ж оце каяття Іорама, важко все ж таки пояснити з цим спалахом і злістю по відношенню до слуги Божого Єлісея. Тобто, скоріш за все, свою злість, яку він мав до Бога, він якби виливає на Єлісея. І замість того, щоб побачити причину кари, якби, чого це відбулося, побачити це в власному відступності, в відступності народу, Іорам вирішив, що в цьому винен Єлисей. І хоча Єлисей саме пояснював, що чекає царя і народ, якщо вони будуть виступати від Бога. І от з 7 розділу, далі з 1 вірша, ми чуємо пророцтво. Да? Єлисей промовляє пророцтво. Протягом доби облога до Самарії буде знята, їжа стане хоч греблюгати, і за звичайними цінами це їжа будуть, і біля ворот будуть продавати найкраще борошно і ячмінь. Тобто відкриються всі ринки, і все буде, прийде в норму. І ось вельможа, який спирається на руку царя, тобто його найближчий помічник, да, радник який-то, не вірить в це пророцтво, і якби він каже свій спіч, і типу, це можна так перекласти, та ну, таке Господь створити не в силах. Ні, Господь не може такого зробити. Якби такий сенс його слів
в другому вірші ви можете прочитати, да? Але Єлисей повторює, що так і буде. Бо і все це він побачить своїми очима, але сам буде покараний, і особисто він не зможе скуштувати ці благословення. Тут хотілося б зазначити, що мені, я завжди це кажу, і як би так хотілося, аби в нашого президента, в наших можновладців, в нашій місцевій владі були радники, які довіряють Слову Божому, які вірять в те, що для Бога немає нічого неможливого. Як би хотілося мати цих мудрих порадників, які би допомагали мудро керувати і мудро використовувати кошти, які вони мають від людей, і порядкувати місто, а також країну. І ніхто не повірив, так? Ніхто йому не вірить, і Богу не подобається, насправді, коли ставлять під сумнів його слово. І це виклик нам, насправді, чи віримо ми слову Бога, чи довіряємо ми його слову, чи нарікаємо, чи, може, скиглимо, може, вибираємо, що Бог може зробити, що не може зробити. В цьому є сила в нього, в цьому немає. Якусь маленьку проблему він вирішить, велику, не дуже. І сам Вельможа, це може бути таким прообразом на наш досвід. І якби це непогано мати свій досвід, і досвід нам допомагає в житті, але іноді досвід поганий порадник. Можливо, цей Вельможа ніколи не бачив див Божих в своєму житті, а може був просто сліпий до цього. Але проблеми, скоріш за все, починаються тоді, коли ми починаємо протистояти Божому Слову, а вирішуються проблеми, коли ми довіряємо і віримо Божому Слову. І як тільки Слово Боже проголошено, Бог починає його виконувати. І неважливо, вірить Вельможа в це Слово, не вірить. Тобто, Слово Боже діє. Я не дарма взяв цю сьогодні пісню, заспівав, що як сніг і дощ приходить з неба, так як сонце підіймається, незалежно, вірите ви в нього чи ні. Навіть якщо хмари на небі і ви не бачите сонце, сонце все одно підіймається, воно є. І тому Бог починає діяти. Якщо він сказав, що так буде, значить так буде, бо він пильнує над своїм словом. В Єремії в першому розділі, в 11-12 вірші сказано: «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія?» А я відказав: «Я бачу шокет, галузку». І сказав мені Господь: «Ти добре бачиш, бо я шокет, пильную свого слова, щоб справдилось воно». Тут така гра слов, шокет і шокет, вони дуже подібно вимовляються на єврейській мові, і якби таким чином Господь каже таку гру слов: «Що ти бачиш? Ти бачиш цю галузку? Але я пильную свого слова, щоб воно справдилося. Я завжди пильную за своїм словом». І Господь починає втілювати свій план. І цей план втілюється дивним чином, ну, як завжди. «І були при вході до брами чотири прокажені чоловіки. І сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо: увійдемо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидітимемо тут, то теж помремо. Отож, ходіть і перейдімо до сирійського табору. Якщо там позаставлять нас при житті, будемо жити. А якщо заб'ють нас, то помремо». І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору. І прибули вони до краю сирійського табору, аж ось нема там нікого. Бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукатіння колесниць і ржання коней та галас великого війська. І сказали вони один до одного: ось Ізраїлів цар наняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. І встали вони, і повтікали надвечір, і полишили свої намети, і осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. Вони жили, ці прокажені, за містом. Можливо, в них яких були такі халупи, які зазвичай мастирять собі такі люди. Вони сиділи недалеко від Фарід. І, як відомо, в Ізраїлі такі люди вважаються знедоленими. Вони не наближаються до людей. Люди уникають з ними контактів. І, скоріш за все, підгодовують їх якимись об'їдками, які там зустрічаються їм. Да? І тоді вони вирішують, що навіть в місті голод, то що нам робити? Підемо вже до сирійців. Або нагодують, або вб'ють, або так помремо. Тобто в нас немає ніякого вибору. І дочекавшись, коли стемніє, вони пішли до сирійців. І коли прийшли, табір порожній. Чому?
Бо Господь вразив такий, зробив їм таку слухову галюцинацію, вони почули начебто, що йде велике військо, і вони злякалися, здійнялися, залишили все, що в них було, і почали тікати. І Бог здобуває перемогу таким чином, навіть без участі кого взагалі кого-небудь, просто робить цю перемогу. І якби Самарія повірила цьому слову, якби Самарія, вони сиділи в місті, вони були там голодні, а там за стінами був пустий табір, можливо, навіть ще там борщ чи м'ясо якесь в котлах варилося. Сьогодні багато людей не можуть осягнути того, що Христос вже все зробив для нас, все зробив для нашого спасіння. Він переміг смерть. Це треба тільки прийняти, тільки взяти, тільки прийти і отримати спасіння, яке Христос дає дарма. Його не треба заробляти. Воно нам, воно вже цей подвиг зроблений. Христос це зробив для нас на хресті. І що роблять ці прокажені? Вони стають першими звісниками, так? Вони ці знедолені, ці покидьки, на яких ніхто не звертав увагу, вони біжуть до міста, да? І вони отримують відкриття, що так сталося, і вони біжуть до міста і кажуть, що все скінчилося, виходьте, там є їжа, там є все. Але спочатку цар не вірить, він думає, що це така тактична хитрість. Але згодом йому доносять, що на багато кілометрів по дорозі розкидані речі, всі тікають. І тоді цар відчиняє ворота, ставить вельможу, щоб він керував там якимось порядком, але народ кидається і натовп збиває і затопчує насмерть цього вельможу. І він бачить це спасіння, він бачить їжу, але сам уже користуватися не може. Що хочеться ще сказати стосовно цих прокажених? Я вже казав, що Господь дуже часто робить дива і робить якісь речі через взагалі незначущих людей. Взагалі простих людей, які такі, як ми з вами. Він обирає з цього світу не самих розумних, не самих гарних, не самих красивих, для того, щоб ми принесли звістку про його спасіння. Ми іноді думаємо, що Господь робить свою перемогу, свої дива і виконує свої пророцтва через якихось надзвичайних людей, а зовсім ні. Він іноді навмисто, аби посміятися над цим світом, використовує дуже простих людей, знедолених, непотрібних. Христос завжди спілкувався з митниками, з блудниками, з грішниками, з якими ніхто не хотів спілкуватися. І перші люди, які прийняли його слово, були саме ці люди. Навіть в перших сторіччях казали, що християнство – це така релігія жебраків, тобто таких нічого не значущих людей. Але повертаючись до цих прокажених, що хочу сказати? Ці прокажені отримали те, що хотіли. Вони поїли, але в якийсь момент вони зрозуміли, що в якусь мить вони зрозуміли, що треба повернутися і розказати всьому місту. Якщо б вони сиділи і приховували свою таємницю, ну, наприклад, на протязі доби, вони нічого нікому не казали. Уявіть, скільки людей ще б загинуло. Тобто був страшний голод, і люди гинули фактично кожну годину, люди гинули постійно. От кожна хвилина, вона рятувала чиєсь життя. То нам треба взяти звідси, якби для себе взяти те, щоб ми не сиділи просто і не насолоджувалися тими благами, які Господь дав нам. А ми повинні йти і звіщувати Його Слово, що перемога вже є, що Христос для нас все зробив, і ми маємо це тільки прийняти. І не обов'язково, і не важливо, що ми не маємо дуже красивих і гарних слів, не важливо, що ми не навчалися в семінаріях, ми можемо просто розказати людям про те, що Христос – наш Спаситель. Він прийшов на цю землю, аби вмерти за твої, за мої гріхи. Ми можемо це тільки прийняти, насолоджуватись і радіти. Це Його перемога, і це перемога від Господа. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке як сніг або як дощ приходить на землю.
і ніколи не повертається назад даремно. Воно завжди робить те, для чого ти його посилаєш. Боже, дякуємо тобі, що ти пильнуєш над своїм словом. Дякуємо, що ти нам дав своє слово, слово спасіння. І ми, як посланці, підемо і принесемо своєму ближньому благу звістку про те, що ти спасаєш всіх грішників. Боже, допоможи нам тримати це слово, допоможи нам просто радіти тому, що ми маємо, а також радіти про одного грішника, який покаявся. І разом там на небі ми будемо всі вічно віддавати тобі славу і хвалу. Боже, я молюся за наступний тиждень. Я молюся, Господь, щоб ти допомагав нам виходити з цього карантину. Я молюся за те, щоб відкривалися робочі місця, щоб поверталися роботи. Я молюся, Господь, за те, щоб наша країна відновлювалася, щоб наша країна виходила новою, оновленою, щоб ми розуміли, що все в твоїх руках. І якими б ми не вважали себе сильними, яка б в нас не була сильна медицина, і речі, проти яких ми безсилі. Боже, ми дякуємо тобі, що ти зберіг нас в ці дні, і віримо, що ти будеш зберігати нас і надалі. Благослови кожного, і допоможи нам швидше, щоб все це закінчилося, і ми вже разом зустрілися і обійнялися. І нехай Господь благословить всіх вас. Амінь. До зустрічі, брати і сестри. Будемо чекати цього моменту, коли відкриються двері нашої церкви, і ми зустрінемося разом. А так, підтримуйте один одного, дзвоніть один одному, моліться один за одного. І нехай Господь благословить вас.